Первый уже был, это второй. Это наш второй випускник. Це вже другий БТР, який дніпропетровські волонтери відновили за народні гроші. 20 років машина простояла на військових складах та повністю вийшла з ладу. Капітальний ремонт цієї так необхідної на передовій броні виявився для Міноборони за дорогим. Відновлення БТРа військові чиновники оцінили у 350 тисяч гривень. Натомість волонтери впорались за 36, що в 10 разів дешевше. Этот БТР больше 20 лет простоял на хранении. У него маленький пробег, вы видите, у него там почти новая краска, то есть он хорошо выглядит. Но при этом это техника, которая не на ходу, которую сюда мы приволокли на тягаче, и вот сейчас она на ходу, сейчас она боеспособна. Этот БТР обошелся в 36 там... чуть больше 36 тысяч гривен. Но опять же таки, это совсем не 300 тысяч, которые анонсирует Министерство обороны. У якості експерименту відновлювати народні БТРи разом із волонтерами взялися фахівці Південного машинобудівного заводу Дніпропетровська. Кажуть, випускали ракети, а БТРи тим більше зможуть. Єдина проблема – відсутність держзамовлення. Якби воно було, за місяць із цього цеху Південмашу виїжджало більше десятка бронемашин. Защита нашей Родины, будем говорить так, это не дело одних волонтеров, это наше общее дело и в первую очередь государство. Поэтому очень бы хотелось, сам Бог велел нам, как оборонному заводу оборонной промышленности, понимание государственного заказа все-таки дошло до людей, которые этим распоряжаются. Самі ж військові, які вже вдруге отримують народний БТР від волонтерів, зізнаються, що своїми силами через Міністерство оборони навряд чи б впоралися. Єдина надія на волонтерів. У волонтерів все-таки швидше вирішуються питання по закупці запасних частей, по інструменту новому, який дозволяє швидше їх робити. Ну а далі, наскільки хватить у них сили, у нас наглості. Крім цієї бронемашини, яка вже завтра відправиться на передову, у планах у волонтерів капітальний ремонт ще двох. Мы не предлагаем Министерству обороны коммерческие компании поддерживать. Мы предлагаем Министерству обороны поддержать, во-первых, государственное предприятие, во-вторых, наших военных, предоставив им возможность все-таки быть с техникой на фронте. И в-третьих, мы предложили им абсолютно, скажем, такой вот бюджетный вариант, который у нас уже второй раз обкатан.